Водний світ є водний світ. Від сьогодні до 17 числа на Росії відбуваються так звані вибори так званого президента. І у Сполучених Штатах тим часом заявили, що засуджують проведення російським режимом виборів на тимчасово окупованих територіях України, пригрозили відповідальністю усім причетним до цього процесу, а також і тим, хто погодився бути міжнародними спостерігачами на цих виборах. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Каже, що Сполучені Штати зосереджують спроби Росії підірвати суверенітет, територіальну цілісність і політичну незалежність України шляхом проведення фіктивних виборів на окупованих українських територіях. При цьому Міллер підкреслив, що Сполучені Штати не визнавали і ніколи не визнають легітимність чи результати цих фіктивних виборів, які відбулися у суверенній Україні в рамках президентських так званих виборів на Росії. Представник США у цьому випадку чітко наголосив, що Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон і Крим – це Україна. Водночас він також підкреслив, що результати виборів в окупованих українських областях будуть такими, як скажуть у Москві. Вони не можуть відображати вільного волевиявлення громадян України, яких примушують насправді голосувати. І підкреслив у черговий раз, що росіяни демонструють повне ігнорування усіх зобов'язань за міжнародним правом. Каже, що Сполучені Штати продовжать використовувати усі доступні інструменти для притягнення до відповідальності осіб, відповідальних за дії, які підривають суверенітет, територіальну цілісність або політичну незалежність вільних держав, у тому числі і тих, хто є спостерігачами на фіктивних виборах Кремля в окупованих частинах України. Я нагадаю, що вибори проводять з усіма порушеннями міжнародних правил. За даними Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях росіяни примушують голосувати навіть мігрантів із Центральної Азії. Кажуть, що вже з 15 березня на тимчасово окупованих територіях стартує виборчий процес, який ігнорує переважна кількість місцевих. Для завищення явки ворог дозволив голосувати без паспортів і тепер поставили план перед будівельними компаніями щодо відправки на голосування мігрантів. У спротиву додають, що цим мігрантам за похід на дільницю обіцяють додатковий вихідний. Я нагадаю, що загальна кількість мігрантів з Центральної Азії на тимчасово окупованих територіях нашої країни наприкінці минулого року перевищувала 100 тисяч людей. І росіяни активно продовжують, звозити їх на тимчасово окуповані території для того, щоб у тому числі вони брали участь у оцих так званих виборах. Хоча не до кінця зрозуміло, для чого демонструвати цю картинку, якщо у кінцевому результаті Кремль і так намалює потрібну їм цифру. Загалом про те, що відбувається на міжнародній арені, у тому числі і з так званими виборами, ми поговоримо із політологом. Зі мною на зв'язку зараз Тарас Загородній. Пане Тарасе, вам вітання і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Давайте розпочнемо з того, що від сьогодні і до 17 числа, до 17 березня відбуватимуться так звані вибори російського так званого президента. На цьому фоні Верховна Рада звернулася до урядів, парламентів інших країн і міжнародних організацій із закликом засудити проведення цих так званих президентських виборів, в тому числі на територіях тимчасово окупованих українських. Деякі європейські країни ще до цього заявляли, що не визнають легітимність Путіна на цих виборах. Деякі засуджують загалом вибори на тимчасово окупованих територіях, як це, до прикладу, Сполучені Штати сьогодні зробили. Чи від того щось змінюється? Від того, що, наприклад, Путіна там визнають нелегітимним? Я не вірю, що його визнають нелегітимним, тому що, на жаль, коли проходили так звані вибори в Криму та на інших територіях, його не визнавали нелегітимним. Він все ж таки є лідером ядерної держави, і західна дипломатія не піде на те, щоб повністю перервати зв'язки з ним. І я, на жаль, не очікую, що будуть його визнавати нелегітимним. Угу. Якщо ми розглянемо вибори на Росії в контексті того, що зараз відбувається, наприклад, з операціями РДК і Легіону Свобода Росії в Білгородській області, в Курській області, чи оці їхні бойові дії, чи операції на території Росії, чи ставлять вони загалом під загрозу проведення так званих виборів? На тих територіях так. Наскільки я там вже бачу, в Білгороді голосування вже не відбувається. Це дуже в дійсності болісна тема для Путіна, тому що він особисто її прокоментував. Подав, до речі, дуже гарну ідею. Він сказав, що українці хочуть
вийти на перемовини і обмінювати території Білгородської області на тимчасово окуповані території України. Навіть, до речі, гарна ідея в даному випадку. Але загалом це більше знак для еліт, що Путін, на жаль, не порається зі своєю функцією, і знак для народу Росії, з якими він десь 20 років уклав такий суспільний договір був, що в обмін на свободи політичні він забезпечує безпеку країни. А тут немає ні свобод, ні безпеки, оскільки вже на території, безпосередньо на території Росії вже діють такі загони, які показують, що ніякої безпеки немає. І тому це достатньо болісна в дійсності історія, яка разом з ударами по НПЗ створює таку досить погану ситуацію для Путіна в розрізі еліт. Тому що, дивіться, от СБУшні дрони вже прилітають системно. Бачите, ми вже навіть звикли, що прокидаємось кожного дня, і у нас вже якийсь там дрон прилетів по нафтопереробних підприємствах. А от сьогодні вранці прилетіла на Калужській десь Калузі НПЗ, і у нас якось, знаєте, ейфорії вже немає в соцмережах, тому що ми вже звикли, що це є система, і це дуже добре в дійсності, коли вибивається їхня нафтова промисловість, а там вибивається в тому числі нафтових олігархів, які в тому числі заробляють на переробці нафти і на експорті нафти. І це створює напружену ситуацію особисто для Путіна, тому що це показник того, що він не контролює і не контролює ситуацію і не є гарантом того, що статки олігархів будуть збережені.